Вітаю у студії Кирило Кірей. В ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. Стан 8-річного Кирила Яцуна, на якому спалахнув легкозаймистий розчин, залишається стабільно важким. Про це повідомив лікар-комбустіолог дитячої обласної клінічної лікарні Артем Посунько. 22 серпня на даху гаража по вулиці Іларіонівській, 3, Кирило грався з дітьми. Вони знайшли пляшку з речовиною та підпалили її. Як рідина розлилась на хлопчика, поки що невідомо. Далі розкаже наша кореспондентка Ольга Запорожська. Мати хлопчика Євгенія Похиленко розповідає, що за півгодини до того, як все сталося, Кирило дзвонив їй, говорив, що все добре, він з двома старшими хлопцями гуляє. Жінка вважає, що в тому, що сталося, винний хлопець сусіднього району, який був з Кирилом. Мені відомо, що це було через провину хлопчика, який з ним гуляв. Мені це розказав Кирило, він згадав це. Я подзвонила слідчому, він приїде і син все йому розкаже. Вони гуляли втрьох – Кирило, хлопчик з нашого двору та ще один. Він приходить з сусіднього району. Діти не хотіли з ним гуляти, вони жалілися на нього. Зараз головне те, що ми боремося за життя дитини. У нього стабільне самопочуття. Він щойно поїв і попив трохи. Важко дуже. За словами лікаря-комбустіолога обласної дитячої клінічної лікарні Артема Посунька, хлопчика привезли у тяжкому стані, 35% опіків тулуба, голови, плеча, предпліччя та стегна. Більше постраждала ліва частина тіла. Дитина була доставлена в тяжкому стані з опіками полум'ям до 35% поверхні тіла. Це другої Б-3 ступеню. Це глибокі опіки, були виконані вже серії операцій і передують ще багато операцій та тривала реабілітація. За словами речниці обласної поліції Гани Старчевської, в поліції відкрили кримінальне провадження. Слідчі, які підтверджували, що рідину розлили спеціально, поки що немає. Ганна Старчевська спілкувалась з хлопчиками, які були з Кирилом у той день. Вони старші і вони нам надають свідчення, що це сталося ненавмисно. Хлопчик маленький тримав у руках фрагмент з дивану, який знаходився на смітнику, вони вирвали кусок поролона, вони його змочили у цій легкозаймистій суміші, і одежа хлопчика була у цій речовині, і тому вогонь перекинувся на постраждалого. Наразі свідчень та обставин, які б нам сказали, що це було навмисне завдання, поки в нас немає, однак ця ситуація знаходиться на контролі у співробітників поліції, в тому числі у співробітників ювенальної превенції і призначені відповідні слідчі дії. Зараз Кирило знаходиться в обласній дитячій клінічній лікарні. Завтра на нього очікує третя операція. В поліції відкрите кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Ольга Запорожська, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро. Стан поранених військовослужбовців, яких 25 серпня доправили до лікарні імені Мечникова, вкрай важкий. Про це сьогодні повідомив головний лікар лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Поранення військові отримали біля Мар'їнки Донецької області. Кожному з бійців зробили одну операцію. За словами Сергія Риженка, наразі лікарі роблять все можливе, щоб врятувати їм життя. Їх в тяжкому стані доставили в лікарню Мечникова. Їх в важкому стані доправили до лікарні імені Мечникова. Обидва на апаратах штучної вентиляції легенів з множинними пораненнями тулуба. В одного з них, Валентина, йому 49 років, величезна кількість осколкових поранень. Закрита травма грудної клітки, поранення рук, ніг, пальців. У другого бійця, Олександра, він родом з Черкаської області, сержант, в нього відкрите поранення живота. Йому за екстреними показниками була проведена складна операція – пошкоджений кишечник. Також множинні поранення кінцівок, тулуба. На теперішній час він знаходиться в відділенні реанімації. В настоящее время он находится в отделении реанимации. Жінці, яку підозрюють у тому, що вона тримала дитину на ланцюгу, обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Таке рішення 24 серпня виніс Бабушкінський районний суд Дніпра. 56-річну підозрювану зобов'язали не залишати місце проживання без дозволу слідчого з 21:00 до 6 години ранку до 22 жовтня.
Нагадаємо, 21 серпня поліцейські разом із службою у справах дітей перевірили будинок, де мешкає жінка з 4 дітьми – 4, 6, 8 і 13 років. Для 3 наймолодших дітей жінка – опікун. За словами Ганни Старчевської, на момент перевірки двері відчинила старша донька. 2 наймолодших хлопців були у дитячому садку. У помешканні поліцейські побачили хлопчика, що був прикутий ланцюгом та обмотаний скотчем. Опікунку звинувачують у незаконному позбавленні волі, невиконанні батьківських обов'язків та катуванні. Підозрювана – заступниця директора однієї з дніпровських шкіл. Її сусідка відмовилась показувати обличчя, розповіла, що неодноразово чула, як діти кричать, та бачила, що жінка б'є дітей. Про те, що дітей тримають на ланцюгу, їй розповіла старша дочка підозрюваної. Сама опікунка каже, що не знає, як хлопчик опинився прикутим на ланцюг. Вона почала говорити мені, що мама дійсно б'є, що вона зв'язує дітей. Я дізналася до цього. Сусідські діти показали фото, яке вони випадково зробили. Після я спитала напряму, і вона розповіла мені, що мама зв'язує, тому що ми погано себе поводимо, бігаємо, стрибаємо, з шаф все дістаємо. Ось так вона їх карає. Старші діти подарували собаку. Собака був маленький, потім він виріс, порода став. Він почав гризти меблі, гризти підлогу, і щоб він нічого не гриз, я на ошейник чіпляла ланцюг. Він нікому не замажав. Чому ми не могли його зняти? Тому що не було ключа. Воно висіло без ключів. Що тут сталося, я не знаю. В цей момент мене не було. Служба у справах дітей не представилась, не показала жодних документів, самовільно проникла в приміщення. Що вони тут знімали, я не знаю. Коли я прийшла, мені тільки показали фото. І наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Хай щастить!